Добрий вечір, шановні глядачі. В ефірі програма «Гаряча лінія». З вами ведучий Андрій Острів. І сьогоднішня програма буде присвячена святкуванню Дня міста. І, по-перше, чим ми почнемо, я розкажу, хто в нас чекає в гостях. Невеличкий ролик, а саме привітання мера міста з цим святом. За свою 227-річну історію Миколаїв переживав і злети, і падіння. Але ми, миколаївці, завжди любили і продовжували будувати своє місто. Починаючи зі свого дому, двору, вулиці, дитячого садка та школи, ми кожного дня разом працюємо над тим, щоб великий та дружній Миколаїв ставав комфортним, сучасним та успішним. Ми знаємо, що немає нічого ціннішого, ніж рідний край. А найкраще місто те, яке ми самі збудували. Впевнений, що ми обов'язково виправдаємо надії та розпочнемо нову епоху розвитку міста. З днем народження, Миколаїв! Що ж, шановна Миколаївщина, сьогодні у нас в студії дві чарівні жінки, і я радий привітати в студії Євгенію Дулько і Лілію Заворотню. Добрий вечір. І що ж, сьогодні ми будемо розмовляти тільки про те, як ми святкуємо День міста, що відбувається. Ну, тобто у нас сьогодні така святкова програма, і почнемо ми з вас, Євгенія, тому що ви як співробітник агенції розвитку вже розпочали власно святкувати. Що саме відбувається, куди можна прийти, щоб подивитись, що вже відбулося, як ви оцінюєте, як все відбувається? Ну, так, ми почали святкувати цього року День міста за тиждень до безпосередньо 10 вересня. Почали ми святкувати з 3 вересня форумом міського розвитку, який зібрав різних спеціалістів зі всієї України презентувати свій досвід реалізації міських проєктів. Ну і, в принципі, наймасштабніший проєкт, який, мабуть, вже багато миколаївців, які прогулюються центром міста, могли побачити з 3 по 10 вересня безпосередньо на Соборній площі перед будівлею міськвиконкому ми побудували павільйон майстерню міста і запрошуємо кожного дня з 15:00 на лекції, воркшопи, презентації. А також у нас є окреме містечко наших партнерів, цікавих урбаністичних проєктів, які є у нашому місті. Ось тому, в принципі, ми вже святкуємо четвертий чи п'ятий день, ми вже перестали рахувати, п'ятий день, так, до нас заходять багато людей, ми нестандартно використовуємо цей простір, ніколи там такого не було, завжди там стояли просто машини, а зараз там є люди, всі підходять, люди там гуляють з дітьми, з собаками, і ми, в принципі, ще декілька днів, до 10-го включно, запрошуємо всіх миколаївців відвідати нашу майстерню міста і дізнатися багато нового про розвиток міст в цьому. Дуже дякую. Саме особисто я помітив, коли прийшов подивитися на Urban Day, це було дійсно надзвичайне видовище, тому що біля міської ради люди, які сидять в кріслах, там, на якихось там підлогах, і це все відбувається так, як би мовити. Так, більш того, по-сімейному, я би сказав так. Тобто, якщо є змога, долучайтесь, а що ще нас чекає, власне, до Дня міста, нам розкаже Лілія. Ну, розкажіть, як ми будемо святкувати, я знаю, що ви мене перед програмою здивували декілька речами, коли таких, яких ще не було, і не тільки Urban Day, а ще було масштабніше святкування. Що ж там відбудеться, куди приходять, що дивиться? Тепер я хвилююся, що мені не вистачить часу, бо настільки насичена програма святкування Дня міста, насправді з 3 вересня, дуже насичене 9 вересня, ну і апофеоз – це 10 вересня. 9 вересня відбудуться концертні, розважальні, яскраві, пізнавальні програми у найвіддаленіших районах міста – Тернівка, Матвіївка, Велика, Мала Корениха, у мікрорайонах міста, районах міста. І цього ж дня відбудеться традиційне відкриття
відкриття малої сцени Миколаївського академічного українського театру драми і музичної комедії. Завжди в цей день презентується нова вистава, і в цей же день відбудеться відкриття виставки в муніципальній виставковій залі. Це дуже цікаве дійство. Я запрошую городян о 16 годині 9-го, бо саме там відбудеться презентація кращих творів миколаївських художників, художників-графіків, 70 кращих творів 20 миколаївських митців. Ну і 10 вересня стартує, 10 вересня з урочистого відкриття Дня міста о 13 годині, хоча насправді День міста розпочне свою роботу заздалегідь на вулиці Соборній. Бо вулиця Соборна – це найдовша пішохідна вулиця України. І ми пишаємося тим, що саме в цей день це найвеличніша виставка. Вона перетворюється у величне виставкове містечко, просто неба. Але в цьому році це містечко буде мати інший колорит. Крім того, що городяни зможуть насолодитися і концертними виставами, і творами наших миколаївських наймолодших митців і найстарших. І крім того, слоган цього свята «Миколаївці миколаївцям», тобто це фестиваль миколаївських послуг. Миколаївці зможуть дізнатися, а які ж послуги надають і соціальний захист населення миколаївцям, і медицина, і освіта, і культура, і спорт. Наприклад, буде розгорнута така велична медична діагностика «Просто небо», яка займе просто цілий квартал. Слухайте, давайте все по порядку, тому що я вже заплутався, вважаю, що наші глядачі тим більше. Давайте ось почнемо. Ну, це масштабне таке свято, і, власне кажучи, наскільки мені відомо, там це вдалося організувати завдяки більш спонсорській допомозі, ніж ці гроші бюджету. Розкажіть, хто прийняв участь, ну, як прийняв участь у саме підготовці та святкуванні? Ну, саме те, про що я казала, вулиця Соборна, це все, це миколаївці. Тут ніяких спонсорських коштів, миколаївці вийдуть і покажуть, на що вони здатні, презентують себе. А ось дійсно вечірня програма, дійсно відкриття Дня міста, велична сцена, яка буде стояти на площі Соборній. У нас давно вже не було такої сцени, 160 квадратних метрів. І те дійство, яке відбуватиметься на площі Соборній, це урочисте відкриття Дня міста. Воно буде геть іншим. Це воно буде соціальне таке гумористичне дійство, навіть іронічно-сатиричне дійство. Тобто городяни розкажуть, а що ми не хочемо бачити в нашому місті, яким ми його хочемо бачити. Тобто це не той комуністичний яскравий фейерверк. Це буде таке соціальне дійство, але насправді воно буде дуже веселе, дуже енергійне. Більше 800 дітей на площі Соборній. Це, я розумію вас, ви киваєте головою, і я не відповіла на ваше запитання щодо спонсорів, але для того, щоб сказати, що саме спонсори нам, чим саме допомогли, треба розказати, що ж ми побачимо. Я пропоную навпаки, спочатку визначити спонсорів, а потім визначити всю нашу програму. Партнери нашого свята – це компанії «Нібулон», «Нікатера», «Термінал», «Київстар», група «Фанчі», салон-магазин техніки «Лаймстор». Я просто переживаю, щоб нікого не впустити, бо впустити спонсорів – це підписати собі смертний приговор. І інформаційні партнери – це радіо «Рідна вулиця», постійні наші партнери – це телеканали «Март», «Так-ТВ», «Сатурн», «Ніклаїв» і «Миколаїв», телеканал «Миколаїв». Ми дуже вдячні їм за допомогу. Бо в цьому році, 2 роки поспіль, у нас не було зіркових гостей на нашому святі. Це було обумовлено рядом причин, досить поважних причин. А в цьому році ми запросили, партнером є футбольний клуб «Маестро». Що це за футбольний клуб? Це футбольний клуб, який об'єднує в своїх лавах зірок шоу-бізнесу, зірок української естради. І саме вони їдуть до нас не просто виступити на вечірній програмі, вечірній концертній програмі,
а пограти в футбол. Тобто для миколаївців цей день о 17-й годині зірковий футбольний матч. Ми запрошуємо всіх на центральний стадіон міста. На футбольний матч між зірками української естради і нашими знаними, відомими городянами. Основна умова – це ніяких професіоналів. Тобто професійних футболістів не буде. А от, тобто це буде дуже весело. О 16.30 в прямому ефірі відбудеться прес-конференція. Дивіться, хто дома залишається. І футбольний матч. А о 19-й годині вечора в нас зіркова концертна велична програма. І на цій програмі, крім зірок української естради, у нас будуть приймати участь наші знані, відомі, заслужені артисти України і наші творчі колективи миколаївців. А хто саме? Місцеві, так? Да? Ви про місцевих згадуєте? Ну, це і колективи, і Пасадена, і Каприз, і Наталя Боштова, і Саша Казакова, відома от нещодавно, вона на «Голос країни» була. І я боюся всіх впустити, але приходьте, побачите. Серед зірок, мабуть, городян цікавлять, хто ж серед зірок буде. Це переможець «Х-фактору» Дмитро Бабак, Ігор Грахоцький, «Голос країни». Це Соломіна приїздить, вона не грає в футбол, але вона їдеть. Це Олександр Кривошапка і відомий реп-виконавець Ярмак. Ну і Вадим Олійник, пам'ятаєте, гурт «Діафільми». Це така когорта відомих українських виконавців. Ну, хочу ще сказати, що і урочиста церемонія відкриття Дня міста, і вечірній концерт вже багато років поспіль організовують і проводять. Основна режисерська постановча група – це наш Палац культури «Молодіжний». Головний режисер Юлія Захарова. Це яскраво, дивовижно. Більше 800 дітей будуть на площі. Два гелікоптери. Я бачу, що ви щось хочете запитати. Я боюся згадати. Два гелікоптери. Військові нам пішли на зустріч. Вони бажають теж відсвяткувати з нами День міста. Два гелікоптери, які пронесуть вздовж цієї вулиці Адміральської два величних прапори. Прапор міста і прапор України. У якій це годині буде? Це буде о 13 годині. І масштабне виконання гімна України і гімна міста студентством міста Миколаєва. Більше 100 чоловік, більше 100 дітей будуть на цій площі виконувати живцем два гімна. Дуже добре. Від себе я хочу зазначити, що нас дивляться не тільки городяни, але і мешканці області Миколаївської. Тому я хочу від себе запросити вас, приїздіть зранку до Миколаєва і розраховуйте, що ви будете добиратися додому пізно ввечері, або залишайтесь тут і в понеділок вирушайте додому, тому що день 10-го буде дуже насичений. Будь ласка, запрошуємо не тільки мешканців міста, а і тих, хто мешкає в області, а можливо, якісь ваші друзі, тому що свято дійсно має бути великим і масштабним. Добре. До речі, вперше за багато-багато років саме творчі колективи Миколаївської області після урочистого відкриття 9 автобусів їдуть до нас. Це міста Вознесенськ, Первомайськ, Южноукраїнськ, Очаків. Це райони Миколаївської області. Завдяки нашому обласному центру, методичному центру народної творчості, подарують нам повномасштабний концертну програму після урочистого відкриття. Приходьте, городяни. Тобто вони будуть не тільки насолоджуватися, а й працювати цей день. Тобто, якщо почали посвяткувати, в суботу, да? У суботу почали, у неділю скінчили. А 11-го у нас теж будуть. І 10-го, і 11-го дуже цікаві програми, хто виживе після Дня міста емоційно і зможе ще сприймати ті святкові заходи. Ми запрошуємо і на родинне свято до дитячого містечка Казка 11-го. Це дуже цікаво було об 11-й годині. І дуже цікаве буде, я гадаю, що це знакова історична подія. Це презентація проєкту «Джерело відродження», яке відбудеться в районі Сухого фонтану. Це відродження турецького фонтану. Це та акція відродження старої частини міста. Ми запрошуємо городян об 11-й годині 11-го на цю акцію. Про це, можливо, Євгенія більше розповість. Добре, тоді в мене питання. Ну, всі ми зрозуміли, що це таке масштабне свято. Від себе хочу зазначити для всіх, хто прийде, будь ласка,
Хочу словами міського голови сказати, будьте, будь ласка, культурні, не соріть, будь ласка, тому що це свято для вас, щоб це відбувалося дійсно святковим. Виконуйте основні правила спільної поведінки в загальних містах. Євгеній, я хочу повернутися до Urban Days. Коли він закінчиться і які самі результати ви очікуєте? Що саме, для чого це все відбувалося саме, власне? Миколаїв Urban Days – це тиждень міського розвитку, який ми започаткували цього року, для того, щоб залучити громадян не лише до святкування, а й до спільного творення міста, до спільного творення міського простору, до розробки концепції реконструкції Соборної площі, до того, щоб разом подумати про те, як ми хочемо змінювати місто, що люди і городяни нашого міста хочуть у цьому місті. І, в принципі, закінчуємо ми 10 вересня, саме на День міста, таким, будемо сподіватися, великим велопарадом, який стартує об 11 годині біля міської ради. Ну, в принципі, велопарад вже проходить у нас не перший рік і не перший раз, то найбільше був 1000 велосипедистів, у травні ми проводили, було 600 велосипедистів, навіть більше, то цього разу ми дуже сподіваємося, що буде багато жителів міста, які дуже часто використовують велосипед, і ми так окупуємо вулиці і проїжджаємо через центральний проспект, 15 кілометрів саме весь шлях, тому запрошуємо всіх велоактивістів міста 10 вересня об 11:00 ми стартуємо велопарад. Ось, і це буде, в принципі, таке офіційне закінчення Миколаїв Urban Days, закінчення майстерні міста перед міською радою. А результати? Результати, можливо, вони не будуть такі, знаєте, швидкі, тому що проєкт це освітній, він в першу чергу ми намагалися в першу чергу донести нову інформацію до містян, які, в принципі, часто не мають доступу до цієї інформації, вони не знають, де шукати, до нас мало хто приїздить і розповідає про такі урбаністичні, сучасні, дуже актуальні теми розвитку міст. Ось. Тому ми сподіваємося, що для нас результатом таким дуже позитивним, якщо після цього до нашої агенції розвитку Миколаєва прийдуть декілька команд, просто людей зі своїми ідеями, які вони позичили у наших спікерів з інших міст, чи придумали самі, і вони саме скажуть, окей, ми це бачили, в Україні це працює, давайте це зробимо в Миколаєві. І ми з задоволенням будемо, як агенція, допомагати реалізовувати ці сучасні, цікаві проекти. Можливо, вони будуть маленькі, точкові, але з цього і починається, в принципі, з ідеї, починаються змінюватися міста. Дякую вам. Ну, я бачу, що ви не все ще сказали. Будь ласка. Буквально. Каштановий сквер, улюблене місце городян, ми вас запрошуємо, стартує краєзнавчий квест «Тайни города Н» в цей день о 14 годині. Далі це буде... 10-те. Це 10-те, це саме в день святкування Дня міста. Далі в нас буде шоу «Три весілля». «Три весілля» – це буде українське традиційне весілля, а європейське весілля і рокерське весілля за участю рок-групи «Вєсті». Приходьте, побачите. Це справжнє весілля. Це справжнє, це онлайн весілля. З гостями, живі наречені, живі. Тобто це буде в Каштановому сквері, приходьте. Далі в нас буде парад наречених, але наречені це вже будуть або майбутні, або вже ті наречені, які були нареченими. Але три весілля – це справжнє шоу. І далі в нас парад карапузів. Я не можу не проанонсувати, бо в нас настільки це цікаво. От в минулому році у нас карапузик був один місяць, йому було від роду, він приймав участь. В цьому році він вдруге приймає участь в параді карапузів. Ми дуже хвилюємося, бо це дуже цікаво. Тобто батьки, сім'ї, групи підтримки – це дуже таке цікаве дійство. І закінчується в нас, Каштановий сквер закінчує свою роботу в цей день величним танцювальним марафоном. Танцюють все і всі. Це практично всі найяскравіші, найзнані хореографічні колективи міста – ви зможете побачити і різні напрямки і стилі хореографічного мистецтва, і різні народи, тобто і танці різних народів, і це і майстерня своєрідна. І з дуже з великим задоволенням приймають участь. Це все Каштановий сквір. Це все Каштановий сквір. Він буде кипіти це цей день, це буде яскраво, це буде. І взагалі кожен мешканець міста Миколаєва в цей день знайде собі розвагу до душі, і розвагу, і дії, і
якусь таку пізнавальну нотку знайде собі в цей день в місті Миколаєві, в центрі міста. Дуже добре, дуже хочеться, щоб вже все наступило, але є проблема, де бути. Хочеться і зірковий футбол подивитись, і весілля ці, які ви... Добре. Що ще у нас таке буде відбуватися напередодні, ну, власне, 9-го і після 11-го? Ну, саме 10-го ще, окрім велопараду, у нас буде кольоровий забіг «Щастя є». Він стартує від міського палацу творчості учнів, цей кольоровий забіг, це теж цікаво. Краски Холі, мабуть, ви пам'ятаєте, адресу, що будь це ласка, таке. Нагадайте. Від міського палацу творчості учнів «Адміральська» 31 цей день. І ну, безліч святкових заходів. І 11-го числа презентація нового проєкту, презентація нового навіть атракціону в парку культури і відпочинку «Ліски». Цей атракціон завдяки грантовій програмі був отриманий в минулому році. В цьому році він вже установлений. Атракціон за грантової підтримки території «Русала». Тобто ми запрошуємо городян, він стартує о 12:30. Для літніх городян, для тих, які люблять потанцювати під справжню духову музику, ми запрошуємо їх на концерти. Це мені дуже сподобалось. На концерти духового оркестру на набережну до Каштанового скверу 9-го і на набережну 11-го. Така насичена програма. Ну що ж, я хочу від себе тільки побажати всім бажаючим встигнути все, тому що ну, дуже насичена така програма. І все ж ще раз хочу нагадати вам, що... А що я хочу вам нагадати? Нагадати, що буде весело. Приїздіть, будь ласка, все для вас, беріть участь, особливо, якщо у вас є ідеї, приєднуйтесь до агенції розвитку, приєднуйтесь зі своїми ідеями, вони допоможуть їх здійснити, тому що ми сьогодні самі будуємо власне своє місце, і сьогодні така безпрецедентна, я би так би мовити, позиція міського голови щодо використання, точніше, навіть це не використання, а для допомоги городянам реалізовувати те місце, яке вони самі бачать. І я вважаю, що сьогодні створилися умови, які не повернуть назад місце в якусь таку адміністративну пострадянську таку рутину. І сьогодні ви бачите самі, що відбуваються такі новітні якісь прориви. До речі, хочу зазначити, я вже зазначав і ще буду багато разів зазначати. Наша молодь Миколаївщини – це дійсно талановита молодь і дійсно інтелектуальна молодь, тому що, ну, як приклад, та ж студентська республіка, де зібралися гості з різних міст. Миколаїв перші міста зайняв по інтелектуальним балам і, власне, не виграли ми свого, не обрали свого президента. І не тому, що наша програма була гірша, а тому, що політика теж існує в студентській республіці, але всі експерти відзначили 100%, що це була найкраща програма, підготовлена щодо модернізації України та міста. Тобто, я вважаю, що такі починання виявляють цю молодь, надають змогу приймати участь у житті міста, а не як раніше було, там, сподіватися на якогось місію, так? І сьогодні мер дає змогу всім приймати участь, ще раз повторюсь. Добре, хочу побажати всім гарно відсвяткувати, якщо є у вас декілька якісь оголошення ще, буквально по хвилині можу вам надати. Ну, у мене головне оголошення, що майстерня міста в рамках тижня міського розвитку Миколаїв Urban Days, вона діє з 3-ї години дня кожного дня, ще у четвер та у п'ятницю. Тобто доходьте до нас, ви нас не пропустите. У нас цікаво, спікери приїжджають зі всієї України, а ввечері, кожного вечора о 20:00, з 20 до 22 ми дивимося кіно на газоні. Саме перед міськвиконкомом, це дуже цікаво, і приходить у нас дуже велика кількість людей, то долучайтесь, будь ласка.
Дякую. Ну, я хочу додати, що на вулиці Соборній для чоловіків, якось ми обійшли їх стороною, працюватиме цілий квартал, це будуть, називається він авторетро-кураж, тобто це спортивні автомобілі, це волговоди приходять до нас, це тюнінговані автомобілі, це мототехніка, тобто це цілий квартал тільки для чоловіків, далі буде спортивний квартал, де будуть показові виступи миколаївських спортсменів, молодіжний квартал, квартал освітянський, де яскраво насичене буде просто життя вирувати. Квартал культурний, квартал медичний, квартал соціальний. Тобто приходьте і любіть своє місто, робіть його краще, отримуйте задоволення від того, що ви даруєте рідному місту. Дякую, дякуємо, дякую моїм гостям. Дуже приємно було поспілкуватися. Для наших глядачів нагадую, що кожної середи ви дивитесь гарячу лінію, в якій ми спілкуємося з муніципальною владою. І зараз ми якраз від імені влади, власно кажучи, розповіли вам, що очікує нас на День міста. Запрошуємо всіх, будь ласка, приїздіть, дивлячись про таку насиченість, я думаю, що вам потрібно зранку зібратися, вийти і, можливо, через добу повернутися. Дякуємо, що були з вами, дякуємо нашим гостям. До наступної неділі.